Вітаю вас, шановні телеглядачі! Днями журналісти Сміла ТВ провели соціологічне дослідження, яке показало, що більшість мешканців нашого міста готові, підтримують сортування і роздільне збирання сміття, проте наразі не всі ще запровадили ці корисні звички в своєму житті. Тому сьогодні в студію ми запросили людину, яка займається розробкою проєктів щодо впровадження роздільного збирання в нашому місті. Нині працює в смілянському підприємстві «Комунальник» Володимира Мигаля. Вітаю вас, пане Володимире! Доброго дня! Тож, давайте все-таки з'ясуємо, ви давно вже займаєтесь цією проблемою. Розкажіть, будь ласка, в чому полягає різниця між сортуванням і роздільним збиранням сміття? Сортування – це тоді, коли ми, кожна людина нашого міста або там взагалі суспільства, розподіляє свої відходи на складові. Ну, це може бути там полімери, папір, скло, харчові відходи. І потім їх так само роздільно здає на переробку або викидає роздільно. Якщо брати на рівні міста, то сортування – це коли загальні відходи беруться, направляються на сортувальну лінію, розподіляються там механічно або працею, або машинами. І так само по складовим, по компонентам, по вторинній сировині, що на переробку, що на подальше захоронення. Стосовно роздільного збирання, роздільне збирання – це коли існують вже умови в місті для того, щоб людина мала змогу роздільно викидати свої побутові відходи. Як правило, це загальні такі вторинні сировини, як контейнера для паперу, для скла, для полімерів. Кожен цей контейнер має свій колір. І бувають різні ще методи. Бувають методи, коли ще встановлюється контейнер для окремо для харчових відходів або відходів рослинництва, а буває навіть поділ просто на сухі і вологі відходи. І потім воно вже все розподіляється. У Смілі це частково запроваджено роздільне збирання, я так розумію, завдяки комунальнику нещодавно також поставили і контейнери окремо для пластика. Да, в Смілі ми лише, можна так сказати, починаємо цей процес. Головною причиною, чому це все так не швидко, це відсутність фінансових ресурсів. Вона потреба не мала. І на даний час ми запровадили лише роздільне збирання ПЕТ-пляшок і пластику HDPE-2. І далі хочемо в нас в планах започатковувати ще роздільне збирання паперу і скла. Скажіть, будь ласка, сортування забирає час, роздільне збирання потребує ще й фінансів. Чи варто так заморачуватись? Що це нам дасть? Варто. Чому? Давайте ми поглянемо взагалі на відходи. Якщо так розібратися, багато хто про них думає, балакає, але ж яку проблему вони самі собою несуть. Якщо взяти окремо відход, наприклад, якісь відходи, мається на увазі це від твердих побутових відходів. Наприклад, ПЕТ-пляшку, пластикову пляшку. Ми її можемо окремо покласти, і вона буде довгий час лежати, і ніякої шкоди вона не нанесе. Але все-таки, якщо піддати цю пляшку впливу часу, ну, це може бути і пластик, це може бути і гума, і будь-що інше. Якщо піддати впливу часу, ці відходи, якщо їх з'єднати з харчовими відходами, якщо піддати впливом температури, вологості, то ці вже побутові відходи починають втрачати свої властивості і утворювати як мінімум отруйний фільтрат, який потім забруднює нашу воду або наш ґрунт. Якщо, не дай Боже, буде термічна реакція стосовно або там пожежі, або що, ці відходи утворять з вогнем інші небезпечні сполуки, які просто перейдуть у повітря. Оце перша така причина небезпечності відходів. Друга причина, чому з відходами потрібно боротися, це їхній естетичний вигляд. Якщо ми бачимо у себе під ногами або там будь-де на природі звалища відходів, нам просто самим неприємно дивитися на це. Кожна нормальна людина хоче йти до чистоти. Якщо в неї бруд під ногами, або в оселі, або будь-де, це показник нерозвитку людини.
Чистота – це розвиток. Бруд, вибачте, це, мабуть, що деградація. Рівного тут не дано. Ми повинні йти або вперед до розвитку, або скочуватись назад до деградації. Ну і третя, мабуть, причина – це в тому, що якщо ми не відбираємо з наших відходів вторсировину, ми втрачаємо можливість із цієї вторинної сировини отримати майбутні блага. Або виробити нові продукти, або отримати якісь із цих вторинних ресурсів енергоносії. Чому це також важливо? Тому що всі товари виробляються із сировини, сировина виробляється із корисних копалин. В кінці кінців корисні копалини вони закінчуються, і прийде час, коли їх не буде. Тому потрібно їх берегти. Так, це дійсно так. Ну, я вже зауважувала, що наша телерадіокомпанія провела соціологічне дослідження. Результати його тішать. Вони показують, що, в принципі, більшість мешканців готові до того, щоб сортувати, роздільно утилізувати побутові відходи. Скажіть, будь ласка, з чого починати варто? От якщо людина готова, каже, да, я буду берегти природу, да, я готова зробити свій вклад в це, з чого варто почати, щоб не зневіритися? Якщо вам це цікаво, якщо ви вважаєте, що це правильно, берегти природу, вибачте, боротися з відходами, які утворюються, то, мабуть, що буде правильно сказати собі, що мені не важко відсортувати, мені не важко роздільно викинути сміття і робити в цьому напрямку і в багато іншому подібні речі. Тобто, перше, це визначитись самим собою і не боятися цього. Я такий, який я є. І я вважаю, що це правильно. А з чого почати, якщо практичніше? Мабуть, що з того, щоб не купувати зайві непотрібні речі. Це потенційні відходи. Не користуватися речами, які є одноразового вжитку. Це може бути посуд, або пакування будь-яке, або інші різні речі. Це сортувати відходи. Це роздільно викидати відходи. Це компостувати харчові відходи. У мене, до речі, на власному досвіді є такий приклад, коли я почав компостувати відходи. Це мається на увазі відбирати харчові відходи окремо і потім їх компостувати. Мої відходи в моєму, вибачте, сміттєвому відрі зменшились просто в геометричній прогресії. Я викидав свої відходи раз на 2-3 дні, а зараз вони в мене, вибачте, стоять, і там нема чому гнити, нічого, вони можуть стояти в мене і 2 тижні. Тому що це в основному якісь пакування, вони не гниють, вони не випромінюють ніякої загрози і запаха і так далі. Ну, що можна іще? Як ви утилізуєте компост? Ну, у мене просто-напросто я відбираю в окремий контейнер, у мене немає вдома компостної установки, можна так сказати. Я просто відбираю харчові відходи, потім їду до батьків і там в компостній ямі їх захоронюю. Проходить певний час, воно перетворюється на добриво і потім все йде на вирощення якихось там врожаїв. Чи з користю. Да, і з користю. Таким чином, все рівно, харчові відходи – це певним чином взяті із землі корисні речовини. І таким чином ми відновлюємо справедливість, ми ці корисні речовини знову-таки повертаємо в нашу землю. І в будь-якому випадку не можна спалювати сміття, тому що ці небезпечні сполуки, які формуються при спаленні, вони потрапляють в повітря, і ми ними дихаємо. Це все дуже добре. Скажіть, будь ласка, які перспективи в нашому місті роздільного збирання сміття? Якщо люди все ж таки почнуть сортувати, а ми все ж таки сподіваємося на свідомість більшості населення, тому що тільки так можна зробити місто чистіше, краще. Так, першим чином потрібно, щоб людина роздільно викидала сміття, потрібно створити умови, це безперечно. Як я казав, найбільшою перепоною в цьому є фінансування. Його, на жаль, немає. Ось уже декілька років поспіль ми вже підготували на цей рік проєкт по впровадженню роздільного збирання побутових відходів в нашому місті.
і будемо так само його подавати на Державний фонд регіонального розвитку. Сподіваємося, що до нашого проєкту приглянуться і все-таки виділять необхідне фінансування. Воно не йде суто на весь тягар, не йде суто на Державний фонд регіонального розвитку. В ньому передбачається і частки міського бюджету, і частка самого підприємства СКП «Комунальник». Передбачає цей проєкт введення роздільного збирання побутових відходів, а саме паперу і скла. Яка вартість цього проєкту? І це виготовлення контейнерів? Да. Значить, вартість цього проєкту близько 5 мільйонів гривень. Туди входить придбання сміттєвоза. Відразу скажу, чому сміттєвоза, тому що в нас, якщо вводити ще роздільне збирання певних компонентів, то нашої транспортної потужності вже не вистачає. От остання наша транспортна потужність по сміттєвозам була, можна так сказати, покладена на окреме вивезення ПЕТ-пляшок і HDPE-пластика. Надалі, щоб нам окремо возити папір і скло, нам потрібен іще сміттєвоз. Потім це ще передбачається 260 контейнерів для роздільного збору, по 130 на кожний вид вторсировини. І ще передбачається прес для ущільнення вторинної сировини. Ну, це все загалом коштує близько 5 мільйонів гривень. Наскільки реально, що все-таки в нашому місті воно буде впроваджено? Воно реально, взагалі-то, і мається на увазі при фінансовій підтримці. Це все реалістично, це все можна зробити. Як прислухається до цього проєкту вже керманичі ДФРР, прогнозувати важко, тому що сама, мабуть, держава визначає пріоритетні напрямки, до яких прислухається і в тому числі і ДФРР. Хоча наш проєкт відповідає стратегії розвитку як держави і так само стратегії розвитку нашої області на 2021-2027 роки. Тобто перспективи хороші, і це не говорить про те, що ми лише орієнтуємося на Державний фонд регіонального розвитку, ми орієнтуємося і на інші фонди або грантодавців інших. На жаль, просто на даний час немає таких грантодавців, які були б зацікавлені в подібних проєктах. Дякую. Тож за сортуванням і роздільним збиранням майбутнє від кожного з нас залежить, чи буде переповнене наше сміттєзвалище, чи буде наша Сміла чистішою і красивішою.